У цих стінах рятують найцінніше – здоров'я та життя маленьких пацієнтів. Інфекційне відділення Дрогобицької міської дитячої лікарні – регіональний медзаклад, у який шпиталізовують юних пацієнтів із Дрогобича, Трускавця, Степника та сіла регіону. Специфіка закладу непроста. Тут лікують інфекційні недуги, такі як кір, вітрянка, харчові токсикози, скарлатину тощо. У догляді за маленькими пацієнтами медики не шкодують власних сил, бо розуміють, від їхнього професіоналізму залежить якнайшвидше одужання дітей. Щоб процес відновлення юних пацієнтів проходив швидше, у відділенні намагаються кожного огорнути турботою та відволікти від думок про хворобу. Віднедавна сприятиме цьому процесу і оновлення однієї з палат лікарні. Її капітально відремонтував приватний підприємець із Трускавця Павло Гурба. За словами завідувачки інфекційного відділення Зоряни Ворончак, палата давно потребувала якісних змін. Наша оця палата 20-та, це завжди палата була для кишкових інфекцій грудних діточок. І наскільки вона вже була в нас в такому аварійному стані, що ми просто навіть дуже переживали, щоб дітки не зробили, щоб не було якоїсь травми. І ви знаєте, чисто випадково, от нам повезло, бо пан Павло Гурба, меценат Плеяди, він просто сам запропонував: давайте я вам допоможу і зроблю ремонт однієї палати. От це було так якось сказано, що я думала, що не серйозно. Але ви розумієте, ця людина дійсно, вона за 2 тижні зробила оце таку реконструкцію, що ми просто були всі здивовані. Дивувати зі справді є чому. Замість похмурих стін та зношених меблів, оновлена палата тепер зустрічатиме своїх маленьких пацієнтів теплим кольором, яскравими малюнками на стінах та новими меблями. На такі кардинальні зміни Павла Гурбу підштовхнуло те, що і сам свого часу лежав з донькою у цій лікарні. Каже, момент нездужання дітей перенести складно, тож хочеться підтримати їх та створити затишну атмосферу у лікарняних стінах. Декілька разів зверталися до Зоряни Григорівни, але один раз були тут, і, звичайно, ті умови, які тут були, трошки не задовільняли. На підлозі був жахливий паркет. Застелили ОСБ-12 і зверху поставили вініловий ламінат. Так як це лікарня, тут лінолеум не можна було ставити, бо він поцарапається. Звичайний ламінат так само не підходив, тобто тут підходив тільки лінолеум. По стінах тут були сині панелі. Як їх почали, тобто їх лише трогати, воно все опало, тому довелося ставити плитку. Так само знизу перештукатурювали, ставили плитку. Верх перешпаклювали, помалювали. Самі малюнки, ті, що ви бачите, то безпосередньо друкували в нас на нашій фірмі. У відремонтовану палату меценат закупив нові тумби та ліжка, а також 10 комплектів постільної білизни. Медичний персонал лікарні радіє. Працювати в таких палатах, кажуть, одне задоволення. В першу чергу ми дуже вдячні пану Павлу, що зробив нам таку красиву кімнату. Дітки навіть як заходять, то зовсім інакша атмосфера і для батьків. І нам дуже приємно, оновилася кімната, по-перше, прибирання легше. Взагалі навіть самому заходиш, і такий гарний настрій, зовсім інший світ. Як стверджують медики, до цього намагалися самотужки покращити стан палат у лікарні, оскільки приміщення медзакладу доволі старе, налічує понад 100 років. Та власними силами провести якісні ремонти складно, тож підтримці меценатів тут радіють. Загалом лікарня одночасно може прийняти понад 30 маленьких пацієнтів із різними інфекційними недугами. Чого тут не лікують, так це ковідних діток, підкреслюють медики. На даний час ми не є база ковідної інфекції, база є охмадит. Ми беремо це харчові токсикоінфекції, скарлатини, вітрянки, кір беремо, інфекційні мононуклеози, ларингіти нестенозуючі. Це у нас лежать ті дітки. Зараз, дякувати Богу, менше є, наскільки ми були переповнені, коли був кір, ви знаєте. Тут місця не було живого, наскільки тут було переповнено, навіть в коридорі лежали дітки. От. Павло Гурба, який започаткував у лікарні якісні зміни, стверджує: Дрогобичина багата чуйними людьми. Якщо підприємці регіону об'єдналися і були готові продовжити започатковані зміни, інфекційне відділення дитячої лікарні було б не впізнати. Винагородою за такі старання є щирі дитячі усмішки та вдячність в очах медиків. Звертаюсь до підприємців, це не є дуже дорого зробити палату. Нема змоги, то можна 2 підприємця долучитися, але це не є так дорого. Ліжко, матрас, це не є дорого. Долучайтесь, звичайно, один підприємець не стягне там і туалет з ванною зробити, і ще один
якби ще одну палату. Але якщо поділитися, хтось коридор, хтось палату, хтось постіль, я думаю, що це в Дрогобицький район не є дуже маленький. І у нас є багато достойних підприємців, які б могли долучитися і прийняти ту естафету від мене.